Щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожній домі всі жили в любові. Зі святом Миколая Чудотворця! Саме в цей день на Майдані Незалежності урочисто запалять вогні головної ялинки Хмельниччини. Іграшки, що прикрашають новорічну красуню, оригінальні. Їх власноруч майстрували школярі обласного центру. Близько 12 творчих колективів дарували гарний настрій усім, хто прийшов на свято. А людей тут зібралося чимало. Чим хмельничанам запам'ятався 2011 рік і з якими надіями вони зустрічають новий, зараз дізнаємося. Дитина почала розмовляти, ходити гарно. Донька пішла в 5 клас, синок закінчує 10. Я в цьому році народила маленьку донечку і цей рік для мене запам'ятається як найкраща подія. Моя дочка пішла в 1 клас. Слава Богу, що ми живі і здорові. Святого Миколая не дарма називають чудотворцем. Він виконує бажання. Потрібно тільки дуже захотіти і повірити. Від наступного року чекаємо всього самого найкращого. Веселощів, здоров'я, добра, злагоди, достатку. Щоб все було добре для країни, для людей, для дітей. Хай вам буде рік добрий, а вік добрий. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, здоров'я, на новий рік. Щоб вам у новому році було краще, ніж торік. А поки ви загадуєте бажання, головна ялинка області запалала яскравими вогниками. Один! Цикл різдвяно-новорічних свят стартував. Юлія Стафурова, Дмитро Сорокін для Подільської панорами.